на слуху. На слуху. Не допустити збудника на ферму людям, робити одні дії, а суб'єктам господарювання забезпечити закритий режим роботи. Це і перевдягання, це і душ, це і недопущення, щоб возили людей на роботу з зони, яка є неблагополучною, це і заборона утримання тваринок в домашньому господарстві, які у людей, які працюють на спеціалізованих господарствах. Тобто це є прописні істини, які треба дотримуватися як суб'єктам господарювання, так і громадянам, які утримують у своїй власності в домашніх умовах свиней. Інфікованих африканською чумою свиней, яких вирощували у Броварському районі Київської області, розвозили по кількох регіонах України. Про це заявив перший заступник Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів Сергій Мельничук. Був період часу близько тижня, коли потенційно інфіковані тварини розвозились по кількох регіонах України. Ми практично знаємо зараз ці місця. Сподіваємося, що ми знаємо всі місця. В ефірі програма «На слуху». Я Ольга Ксьон. Вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про те, наскільки вдається приборкати африканську чуму свиней. Ми будемо говорити про те, чи вдалося відслідкувати, куди могло потрапити потенційно заражене м'ясо. І ми раді, що сьогодні до нас завітав особисто Олександр Вержиховський, заступник голови Державної ветеринарної і фітосанітарної служби України. Здравствуйте, пане Олександре. Доброго здоров'я, пані Олю. Отже, ми будемо сьогодні знати інформацію з перших вуст. Я прошу вас прокоментувати станом на зараз, на сьогодні. Яка є ситуація? Дякую. Доброго здоров'я, шановні співгромадяни. Ми це повідомляємо вже на своєму сайті. Був зафіксований 19-й випадок в цьому році. Це Сумська область, Конотопський район. Знову ж таки, я зараз декілька слів скажу про дії, які служба разом з органами влади проводить, щоб убезпечити розповсюдження. Але, на превеликий жаль, нам це не вдається, тому що дуже багато прийнято інструктивних матеріалів, дуже прийнято багато рішень, але, на превеликий жаль, я хотів би підкреслити це, і ви згадували про випадок у Калеті. Я не хочу акцентувати на цьому увагу, але такого виклику жодне покоління ветеринарів не стикалося з таким викликом, який був саме в Калеті. Тому що дуже важливий момент, і я хотів би, щоб наші співгромадяни чули, що це така хвороба, що ні одна спільнота, чи то американська, чи то європейська, чи далекого, чи ближнього сходу, чи африканська, наприклад, не придумала нічого іншого, як умертвити безкровним методом тваринок і утилізувати. Тобто немає жодного засобу профілактики, немає жодного засобу лікування. І уявімо собі, наскільки це було проблематично, як і самому суб'єкту, як службі ветеринарної медицини, як органам влади, тому що ми завжди казали, що африканська чума свиней – це не є проблема ветеринарної служби, це є проблема загальнодержавна. І дякувати Богу, що нас чують. Нас чує і наш міністр, наше Міністерство аграрної політики і продовольства. Більше того, я хочу вам сказати, що минулу п'ятницю зазначене питання я доповідав по зазначеному питанню, коли була комісія з техногенної екологічної безпеки, яку проводив сам прем'єр-міністр. І другим питанням дійсно заслуховувався мій звіт, заслуховувалися дії. В чому ж проблема? Не повідомляють про те, що це відбувається? Саме так. Оце перша проблема. Є, якби ми, я вам назву ще одну цифру. Лише в цих неблагополучних областях, ми маємо їх 6 на сьогоднішній день, це Київська, Чернігівська, Сумська, Житомирська, Рівненська і Полтавська, де ми роздали понад 160 тисяч друкованого матеріалу. Ну, я бачу, як керівник сьогодні служби, так, діючої, що, мабуть, цього недостатньо, тому що, от як би там не було, все рівно йде розповсюдження. Ми кажемо, шановні наші люди, шановні громадяни, давайте зробімо так, щоб збудник не мав контакту з тваринкою, яка знаходиться в хліві. От як це можна зробити? Які найпростіше, що ви зараз кажете? Саме просте, що можна зробити, це зробити примітивний, я його називаю, такий дезбар'єрчик при входом в хлів, щоб там можна було пройти через цей дезбар'єр. Це мається на увазі або тирса, або мішковина, збита в рамочку, промочена чи розчином хлорки, чи хлораміном, чи навіть тою білизною, які наші господині перуть білизну, тому що збудник дуже є чутливий до саме розчинів хлору. Розумієте? Це перший момент. Другий момент. Ми кажемо, давайте в цей час
нікого чужого не запрошуємо, щоб йшов, дивився і не радів, як же ж гарно підростає наша тваринка. Тому що, знову ж таки, є наукою доказаний такий сегмент, що сьогодні ми маємо дві ендемічні зони в Україні. Починалася хвороба в дикій природі, і ми це доказали, що спалахи йшли саме по дикій природі в минулому році. Це Чернігівська область, що було в лісі, що було в крутах в селі. Далі пішло перезараження, і зараз будник саме йде по свійським тваринкам. Так ми звертаємося до громадян наших. Шановні громадяни, ми йдемо збираємо в лісі ягоди, ми йдемо збираємо в лісі гриби. Більше того, сьогодні чого гріха таїти? Є громадяни, які ходять на полювання, навіть коли воно не відкрите, так саме, так зване браконьєрство. Ми тішимося, коли ми приносимо кусочок того м'яса додому, собі зготували. Але дуже важливий аспект, що вона не несе небезпеки для нас з вами, як для людей. Це єдине, що може заспокоїти. Це дуже таке позитивне, що може заспокоїти наших слухачів. А помийки, які залишилися після того, що ми приготували собі їжу так далі, вилили, в нас є докази цьому. Кожен конкретний випадок, який виникає серед свійських тварин, є зв'язок з дикою природою, або хтось пішов побраконьєрничав, або хтось приходив в гості з тої зони, де, або хтось возив когось на роботу із зони, де вже була ця проблема, і так далі, і так далі. І ще змінне взуття. Дуже важлива річ. Розкажіть дуже важлива про це. Річ, пані Олю, дякую за таку підказку. Дійсно, коли ми, я завжди кажу так, що не всі ми виросли на Хрещатику. Ми виростали, більшість людей, і в тому числі я виростав в простій селянській родині на Хмельниччині. Я знаю, як ростуть, яка це радість, що росте та тваринка в хліві і так далі. Тобто, убезпечити рух чи заходження до приміщення в змінному взутті, це ж не так складно. Залишити там, чи те резинове взуття, галоші, будемо говорити, як люди сьогодні прості ходять і обслуговують тваринок, хай там буде за порогом. Перейшла на поріг, взула тапочки чи інший змінний одяг і пішла собі по подвір'ю, пішла в гості до подруги, до сусідки і так далі. І це просто, з одної сторони, але з другої сторони, ми сьогодні змінюємо тактику саме на розрив оцього ланцюгу передачі. Щоб не було зустрічі з будника із організмом, який сприйнятливий. Mm-hmm. А таким організмом є саме організм свині. Добре, але якщо говорити про велике господарство, агрокомбінат Калита, там, я не знаю, я думаю, що там були всі умови, знаєте, для того, щоб убезпечитись. Дякую, пані Олю. Дійсно так, що ми цієї біди не чекали на Калиті. Це я кажу чесно і якби свідомо я про це озвучую, і нехай про це чують наші співгромадяни. Тому що ми думали, так було чинним законодавством передбачено, що господарство, яке має понад чимало, понад 60 тисяч свиней, воно убезпечило себе. Чим убезпечило? Тим, що має бути закритий режим роботи. Має бути обов'язкова норма, що люди, які обслуговують тваринок на таких спеціалізованих господарствах, їм заборонено вдома тримати тваринок. Так? Так. Тому, щоб не було, ну, уявімо собі, це такий випадок, коли під одним дахом, чи дуже багато приміщень, ну, наприклад, в Калиті було 90 приміщень, де утримували свині. Вони закриті від навколишнього світу. І коли тільки йде зустріч з будником, це якби як в дитячому садочку. Чому дитинка, яка йде вперше в садик, вона мусить перехворіти всіма захворюваннями, якими хворіють дітки в цій групі. Так само тут. Тільки занос будника і зразу проявляється інфекція. А на превеликий жаль, от я хотів би зазначити ще другий аспект. Я знаю, що це не дуже подобається власникам, але на превеликий жаль, ми не від власника отримали інформацію, що там є проблема. А ви ж в анонсі сказали, що дійсно, побачивши проблему, вони хотіли, вони старалися якимось чином збути поголів'я, вони хотіли якимось чином мати і економіку в плюсі і так далі, і так далі. Зараз вже є з нами на зв'язку Григорій Наконечний, керівник господарства «Віра, Надія, Любов», село Семенівка, Баришівський район. Пане Григорію, здрастуйте. Доброго дня вам. Пане Григорію, ну насправді яка зараз ситуація в селі? Що хочу, по-перше, сказати? Сказати те, що, відверто кажучи, ні ветеринарна служба, ні жителі, і так же само я впевнений, що це
по всій Київській області і далі, не готові до такого явища. Ви кажете, що є багато чуток, пліток серед людей, які не надто довіряють тому, що справді є така проблема, як ця африканська чума. Проясніть ситуацію, тому що це важливо. Ви знаєте, ще велика перешкода в цьому, що люди некомпетентні, люди знають, що і пускають плітки, просто проводять цю роботу. Люди, які не причастні, не знають цього все. Але ж вони такою популярністю, завоюють популярність таку і просто шкодять цьому, просто-напросто шкодять. Вони вірять, що це є реальна проблема і треба знищувати свиней. Я правильно вас розумію? Так? Ви це маєте на увазі? Так. Угу. Добре, пане Григорію, дякую, що ви приєдналися. Це був фермер із села Семенівка, Баришівський район. Я нагадаю, що в нашій студії Олександр Вержиховський, заступник голови Державної ветеринарної і фітосанітарної служби України. Пане Олександре, от як ви прокоментуєте наше спілкування із паном Григорієм? Я би, по-перше, хотів подякувати пану Григорію за його позицію. Його коментар відносно того, що невчасно щось відбувалося з боку служби, я би з ним не погодився. По одній простій причині. Всі 35 випадків, які я вам озвучував спочатку, тільки-но служба на місці знає, що є експертиза дослідження, це дуже серйозна, це дуже відповідальна робота на дуже сучасній апаратурі. Зразу же в той же день проводяться отакі засідання. Тобто виявляли це відразу, так? Виявляли і зразу проводили засідання комісії. Дуже позитивний момент, що сказав пан Григорій, це дійсно все-таки свідомість наших людей. Дуже важко, ви розумієте, сьогодні, чого ж гріха таїти, і події на Сході, і рівень, хотілося, щоб в нас був трошки вищий з нашого суспільного життя, да, як сьогодні він відбувається. Але я надіюся, я маю чітку надію, що все-таки і на Сході буде все гаразд, і рівень нашого життя буде кращий. Але сьогодні, коли ми приходимо і треба проводити заходи, дуже багато йде часу для того, щоб переконати громадян. Ми робимо схід села. Ми підключаємо депутатський корпус, тому що ми кажемо, люди добрі. Мало того, що буде заборона вивезення того, що в нас є в неблагополучних зонах, там можуть бути інші ще заходи, такі дуже серйозні по неблагополучних пунктах, які можуть вводити наші контрагенти. Люди, які спостерігають за нами, які мають торгові прямі зв'язки з Україною. Це по-друге. І по-третє. Він сказав за фінансування, дійсно, і ми теж свідомі того, що неналежним чином сьогодні служба фінансується, і тому є причини, знову ж таки, от ті самі події на Сході. Але тільки воно як стало, ми підняли це питання на щит уряду, зразу була підтримана пропозиція, і нам зараз додали фінансування в розмірі 44,7 мільйона. Зараз ми йдемо тільки процедурно, треба пройти бюджетний комітет, тому що так діюче законодавство передбачається розписати статті витрат і прозоро, доступно, щоб і суспільство знало, куди ці гроші використовуються, провести ці процедури. А справді, як будуть використовуватися 45 мільйонів? Можливо, це і невелика цифра саме на ці заходи, але все-таки висока, так? Я скажу вам чесно, що я назву зараз декілька цифр по калиті. Нам тільки на одну хлорку треба понад 200 тонн хлорки, а в грошах це десь порядка 6-7 мільйонів на одну калиту. Більше нас, дякувати Богу, не було таких великих спалахів, але все рівно там кошти йдуть немалі. Але це, я ще раз кажу, буде робитися розподіл прозоро. Чи вдалося вам відслідкувати всі місця, куди потрапляла потенційно заражена м'ясна продукція? Ми говоримо за випадок з калитою. Так, так. Липня ми знали про цю проблему в другій половині дня, і вже з тої хвилини, коли ми знали, були включені речаги впливу з боку держави, був написаний припис головного інспектора Держмедицини області на підприємство, були підключені органи МВС, які зразу ж перекрили дороги, можливі вивозу продукції і живих свиней і так далі. Я, користуючись нагодою, сьогодні хотів подякувати тим людям, які проводили заходи, тому що у нас щоденно працювало порядка 45-50 чоловік як з відомства ветеринарного, так і з відомства служби ДСНС,
які розбили, прямо там були палаткові містечко там, тому що ну, треба було робити і фізичну роботу, користуючись нагодою. Я і при прем'єрі казав, що завдячуючи все-таки, це дійсно служба порятунку, яка показує, що разом ми якби переможемо і не тільки африканку, так? Дійсно, з допомогою Служби безпеки України, яка включилася дуже оперативно, за допомогою органів Міністерства внутрішніх справ, 30 липня, там були деякі моменти організаційні, що і не дуже хотіли розказувати, показувати, куди возили, але оці служби, коли підключилися, стало все якби явним, вся інформація, і тоді ми почали відслідковувати кожен ймовірно, потенційно заражений пункт, куди пішла ця продукція. Я скажу вам, що продукція була розвезена на 6 областей. І на превеликий жаль, ми побачили в Полтавській області, ми сьогодні, коли звітуємо в штаб-квартиру Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, є така організація МЕБ, куди входить 180 країн, і Україна є член, постійний член, і дуже активний член цієї міжнародної організації, входить туди з 94-го року, так ми інформуємо світову спільноту, що у нас є один інфікований об'єкт. Що це мається на увазі? Це саме скалити привезли свиней на забій в Полтавську область, Пирятинський район, ПП «Лукул». Я не роблю рекламу цьому підприємству, але я зазначую і нехай і всі люди, які нас слухають, повинні зробити для себе висновок, це не той шлях, яким треба займатися, коли в державі біда. А це дійсно проблема державної ваги, африканська чума свиней. І саме там було діагностовано на тому забійному підприємстві, значить, коли провели ми комплекс досліджень, було встановлено діагноз і так далі. На превелике щастя, наше в інших 5 областях не підтвердилося чи не проявилося. Ми зараз просто постійно моніторимо ситуацію, постійно тримаємо на контролі. Зараз головне, щоб кожен дотримався тих правил, про які сьогодні протягом програми говорив наш гість. І я нагадаю, що це був Олександр Вержиховський, заступник голови Державної ветеринарної і фітосанітарної служби України. Дякую за розмову, дякую всім, хто був з нами. Дякую, випуск провела Оля, Ольга Ксьонц. І будьте здорові, шановні наші співгромадяни. На все добре, до зустрічі. На слуху.